ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорів у Христі! Свідчення Іванове про Ісуса Христа є особливим, тому що коли говорити про Івана як пророка, як предтечу, то це той, який не просто предсказав, а вказав пальцем на Ісуса. Це той, якому було відкрито, над ким побачиш Духа Святого, щоб ти знав, що це є Божий посланець. І я думаю собі, скільки було пророків до Івана. Всі пророкували і говорили про дуже далекі майбутні речі. Іван говорить про сьогодення. Те, що буде сьогодні, каже Іван. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І знаєте, я вам так скажу, я ще будучи малим, я розумів Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. У нас була така ікона, така репродукція, таке ягнятко маленьке, і тримає, і так обнімає, одною ногою так обнімає палицю таку, на якій вверху маленький хрест, і на лентерці написано: ось Агнець Божий. Я Агнець Божий. Агнус Деус. По латині. Я завжди, коли чув слово Агнець Божий, я завжди звертав увагу на цю ікону. І вона для мене була така, як розуміння, що Агнець Божий. Потім, коли я вже чув, що вже вчився в семінарії, що був такий козел Азазеля, так, брали козла, первосвященик покладав на нього руки, і якби всі гріхи Ізраїля сходили на нього, і потім його виганяли в пустиню, і він там помирав. І разом з тим, як помирав той козел, помирали всі гріхи. Ну, так, було таке, якби, підготування до приходу Агнця Божого. Від того і походить словом козел відпущення, та? Козел Азазеля. Це якраз отой прообраз також Ісуса Христа. Але яким є Ісус Христос і як Він розказує, що значить бути Агнець Божий? Що значить Агнець Божий? Агнець Божий це той, на кому гріх закінчується. Ми, люди, коли ми є поражені гріхом, біда, що ми інфікуємо інших. Коли в тебе щось украли, ти береш та йдеш, та й собі щось крадеш. Коли тебе принизили, ти йдеш та й других принижуєш. І часом ми втягаємо це середовище, в цю орбіту, так, орбіту гріха, втягаємо інших людей, які абсолютно до того не мають ніякого відношення. Ми втягуємо інших людей. Якщо мене змоделюємо таку ситуацію, так, мене хтось образив. Я думаю собі, ну добре, я тобі віддам. Але сам не справлюся, беру ще двох кличу людей. Двох людей, які абсолютно до того чоловіка, може, навіть його і не знають. Не мають ніякого відношення, але я ще підключаю двох людей. А мій кривдник почув, що я збираю команду, щоб йому відомстити. І думаю, а ні, я сам себе не справлю з трьома. І він підключає ще двох людей. Чуєте? Було два чоловіка, які мали конфлікт. Зробилося шість. Він двох закликав, я двох закликав. Гріх розповсюджується, розмножується. І розмножується на тих людей, які до того абсолютно до цього часу не мали ніякого відношення.
Що вчить Христос? Прощайте, каже. Представте собі, я простив. Я кажу, знаєш, хай тобі Бог заплатить. Я тобі прощаю. Гріх далі не рухається. Ні тих двох людей, яких я мав би закликати, він вже не стосується, бо я простив, нікого не кличу. І той вже не залучає нікого. Розумієте, що як означає, що то є агнець Божий? Це є той, на кому гріх закінчується. Він далі не йде, не розмножується, не плодиться. Тому Іван Хреститель каже, ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Іменно своєю смиренністю Христос не дає злому, злові ширитися. Гріхові, наслідку гріха, не дає ширитися, бо він каже, на мені все закінчується. Я є той, на кому закінчується гріх. І тому, коли ми чуємо слова, кожен, хто хоче йти за мною, відречіться самого себе, візьміть свій хрест і за мною ідіть. Чуєте? Відречіться себе, свої гордості, своєї отої такої ексклюзивності, там, що ми такі особливі, такі дуже-дуже. Не дайте гріхові ширитися. Будьте агнцями Божими, тими, на кому гріх закінчується. Ідіть за Христом, бо Христос так зробив. Якби він сказав, робіть отак, а сам я так робити не буду, то це було б якось неправдиво, так? Але Христос зробив так і каже, роби так, як я. Ідіть за мною, каже Ісус. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!